Дві третини виправдувальних вироків, винесених торік, скасував Сумський апеляційний суд. Як розповіла його речниця Катерина Співак, у 2018 році переглянули 19 виправдувальних рішень судів першої інстанції, з них скасували 13. Причини – процесуальні порушення, допущені судами. Це неповнота розгляду, невідповідність висновків фактичним обставинам справи або порушення вимог процесуального закону, наприклад, розгляд справи без обвинуваченого чи його адвоката. Серед скасованих виправдувальних вироків – по 3 із Зарічного районного суду міста Суми та Глухівського міськрайонного суду, по 2 вироки Лебединського і Тростянецького районних судів, по 1 Ковпаківського районного суду міста Суми, Охтирського та Романського міськрайонних судів. Виправдувальні вироки виносилися у справах, пов'язаних з гральним бізнесом, обігом наркотиків, нанесенням тілесних ушкоджень, шахрайством, вимаганням, крадіжками, підробленням грошей та умисним вбивством. Серед скасованих вироків виправдувальних були вироки, ухвалені в резонансних справах, зокрема щодо 15-річного підлітка, який у обласному центрі завдав ножових поранень двом особам, одна з яких від них і померла. Суд першої інстанції виправдав юнака, апеляційний суд, розглянувши апеляційну скаргу, він скасував виправдувальний вирок, виходив з тих підстав, що судом безпідставно були не враховані покази потерпілого, але при цьому суд взяв до уваги лише покази обвинуваченого. Крім того, судом першої інстанції не було надано оцінку відеозапису з камер спостережень, на яких було зафіксовані самі події, і не усунув ті суперечності, які були в показах свідках і в доказах, отриманих, зокрема, під час слідчого експерименту. Кримінальне провадження повернулося до суду 26 червня 2018 року після скасування вироку Зарічного районного суду міста Суми апеляційним судом Сумської області. Справа слухається колегіально, головуючий суддя Капкін та судді Шеліхова та Клименко. У справі вже відбулося 11 судових засідань, наступне призначене на 4 квітня 2019 року. Наразі у справі підлітка триває допит свідків. Нагадаю, йдеться про події 2015 року. Тоді, 10 травня, група молодих людей на вулиці Петропавлівській у Сумах зустріла двох чоловіків. Між двома компаніями виникла спочатку словесна перепалка, потім сутичка, під час якої, за версією прокуратури, обвинувачений дістав ніж і наніс удари двом чоловікам, один із яких помер на місці. Прокуратура кваліфікувала такі дії як вбивство з хуліганських спонукань. Зарічний суд назвав це самообороною.